Криворізький бокс, давно відомий в усій Україні, один із фундаторів місцевої боксерської школи, був засновник міської федерації боксу, заслужений тренер України Анатолій Петров. Його не стало у 2016-му. Його пам'яті присвячений всеукраїнський турнір, який проходить у місті вже четвертий рік поспіль. Вчора такі змагання урочисто відкрились у спорткомплексі КБ-75. Він виховав дуже багатьох, доволі таки визначних і значимих фігур в нашому боксі, не тільки в нашому, в городському, але й в українському і ще в союзному. У нього були такі, як Ніколенко, які добивалися ще в союзні часи дуже високих результатів. І тому він був відомий і о ньому пам'ятають не тільки в місті Кривому Рогу, але й по всій Україні і також в країнах, які утворилися після розпаду нашої країни. У турнірі 8 вагових категорій, 50 спортсменів з усієї України, олімпійська система. Тема «Програв бій, вибув з чемпіонату». Регламент поєдинку звичний – 3 раунди по 3 хвилини. Турнір мастерський. Вигравши цей турнір, отримує звання мастера спорту України. І плюс дуже солідний денежний приз. 20 тисяч перше місце, 10 тисяч друге місце. Бійці на рингу – кожен із чималим досвідом. Зоравор Петросян – багаторазовий чемпіон України. Цей турнір для нього – перспектива ще одного золота. В першому поєдинку перемога вже отримана. Я робив те, що завжди робив. І воно пішло, і нормально, вроді. Принесло перемогу. Я недавно бой провів, там, місяць назад. І сильно форму не потеряв. І тут 2 тижні там потренувався, і сюди приїхав. Я люблю бокс за справедливість. От виходять 2 суперника, 2 бійці і деруться за свою мечту. Суперники Зоравора в одній вазі – Владислав Шукуров та Іван Дьошин. Обидва – з Дніпра. З першого бою спортсмени також вийшли переможцями. Супротивників здолали за очками. Поєдинок складався трохи тяжелее, ніж я думав. Не очікував по функціональному плану. Я немножечко підсів під кінець другого раунду. Я не очікував цього, але пришлось стиснуть зуби і продовжувати працювати. Бокс – це для мене все, можна сказати так. З дитинства займаюся боксом, мені це дуже подобається. Це можна виплеснути всі свої негативні емоції. Перший бой, насправді, завжди тяжко, тому що поки війдеш в цей ринг, продишешся. Бокс – це, мабуть, як вже життя, тому що ти кожен день на тренуваннях, утром і вечором. На арені КБ-75 боксують у дофінальних поєдинках у четвер та п'ятницю, а в суботу відбудуться головні бої за золото турніру. Олександр Карамушка, Микита Бабенко, «Цей день спорт».